Было объявление, что лесная отрасль переходит на электронную таксацию вырубленных деревьев, чтобы бороться с незаконной вырубкой лесов. Так ли это и какие последствия? Ну, треба розрізняти, що насправді незаконна вирубка лісів у розумінні лісової галузі, це коли якийсь селянин, йому треба дрова, він пішов в ліс вирубав таку засохлу березу, його зловили, все, він браконьєр лісовий і так далі. А коли про такі обсяги лісу, це законна вирубка вважається. Лісова вирубка в порушенні законів, але вона вважається законною. Тому це електронне чіпування, воно може зупинити, може, якийсь там бідний селян, який не має грошей купити дрова. Але ліс господар з такими вирубками, вона не зупиняє. Дуже дякую. Є ще запитання? Якщо немає запитань, чи є доповнення якісь короткі? Ну, я думаю, що, в принципі, ми сьогодні багато що змогли про що поговорити. І також далі будемо приділяти увагу цій темі. Дуже дякую.